700 операцій і 1500 пацієнтів щороку проходять через ендоваскулярний центр лікарні імені Мечникова. Всі без винятку потребують лікування та діагностики з використанням ангіографа. Черга на новий апарат вже налічує сотні людей. Дехто з них чекав 3 місяці. Записалися, щойно комплекс почали встановлювати. В бюджеті 2016 року 150 мільйонів гривень передбачено на придбання понад 30 одиниць обладнання. Цей ангіограф понад 30 мільйонів гривень. Попередній ангіограф придбавався 19 років тому. Він вже і морально, і фізично фактично застарілий. Попередній ангіограф, кажуть лікарі, міг навіть вимкнутися під час операції. Він, на жаль, більше ламався, ніж працював. Рівень деталізації був нижче. Тобто ми не могли настільки точно розглядати мельчайші сосуди, якусь мікропатологію. Він не мог створювати 3D-моделі. Завдяки такій деталізації не треба вводити велику дозу контрастної речовини, шкідливої для здоров'я. Зменшується і вплив випромінювання. Цей апарат дозволяє робити операції внутрісосудисті, які не потребують розрізу, які не потребують трепанації черепа. Буде працювати і як діагностичний, і як лічебний. Стентування сосудів головного мозку, мозкові катастрофи. Сосуди серця, сосуди почек. Із апаратом працюють 4 спеціалісти лікарні, що навчалися за кордоном. 26 жовтня він пройшов успішну перевірку на 2 пацієнтах. Дружині Олександра Наталі у минулому році зробили операцію з видалення мозкової аневризми. Без належного лікування в 10 з 10 випадків діагноз жінки смертельний. Вчора мою жінку обслідували на новому апараті. Після проведення операції треба було побачити, як зроблена операція. Ну, оказалось успешно. Длилось около 30-40 минут. Я знаходився недалеко, смотрел на монітори. Окреме приміщення, де Олександр спостерігав за діагностикою – це пультова. Тут вся досліджувана інформація обробляється та архівується. Комплекс состоїть з множества частей, дозволяє вибрати програму оптимальну, в якій ми працюємо. Воссоздать трехмерную потом модель, картинку ангиографическую и то, что происходит с больным. Мы можем измерить давление внутри полостей серця, в артеріях различних. Ангіограф – не єдине обладнання для обласної та сільської медицини, заплановане до цьогорічного придбання. Це і томографи, і апарати штучного дихання. Це не тільки лікарня Мечникова, інші лікарні, обласна дитяча, 4-та наша лікарня, кардіоцентр. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.